За добу ворожі війська понад 30 разів обстріляли населені пункти Донеччини від Вугледарської до Лиманської громад. Покровський район не виняток і дістається йому щосили. Зокрема, у Мирнограді серйозних пошкоджень зазнали 13 багатоквартирних будинків, гуртожиток та амбулаторія. Постраждала 60-річна жінка. По Покровську гатили авіабомбами та артилерією. Травмовано мешканця, пошкоджено домівки, гаражі та цивільні авто. Наудачне ворог скерував бомбу ФАБ-250. Одна людина загинула, одна отримала травми, пошкоджено промисловий об'єкт. На Шахово росіяни також спрямували ідентичну зброю. Поранили 6 мирних жителів, зокрема 2 хлопчиків – 7 і 9 років. Руйнування мають декілька будинків, магазини, адмінбудівля, медичний пункт. У селищі Шевченко внаслідок бомбового удару поранено цивільну особу, пошкоджені 2 приватні оселі. Є травмовані мешканці внаслідок обстрілів у Гірнику та Курахівці. Після опівночі окупанти атакували Костянтинівку із РСЗВ «Смерч» із касетним зарядом. Пошкоджено адмінбудівлю, СТО та лінію електропередач. Вже зранку, 24 вересня, відбувся черговий удар. Загинув 39-річний чоловік, ще 2 отримали поранення і перебувають у стані середньої важкості. Пошкоджені також 2 інфраструктурні об'єкти і господарське приміщення.